Давайте детально оглянемо кожну цибулиночку, яку я відправляю до замовлення, крокуси. Значить, дивіться, тюльпани є, банан, ось така цибулина. Аліум, так, це 99 гривень, це 91 гривня, ось такі. Це по 20 гривень, це крокуси, ось такі. Дивіться, це ось мої самі любимі, вони такі, бачите, багато-багато на них вже поключено. І вони тоді проростають, от з кожної буде квіточка. Так, це 13 гривень, а ці всі по 10 гривень. Ось такі цибулинки. Як на мене, дуже, і на мене, і на моїх клієнтів, дуже якісний посадковий матеріал, тому що я працюю з цим постачальником вже не перший рік, не тільки з цими цибульковими, а й кали, і різні квіти брала, тому дуже задоволена я і мої клієнти. Дякую вам величезне. Зараз йдуть замовлення повторно, тобто люди вже замовляли в мене, мої клієнти, і знов замовляють. Спасибо вам велике за довіру.